Чекали вони чи не чекали, але 17 квітня, середа вже наступила. Достатньо цих цифр, достатньо не потрібно. Достатньо працювати. У ньому все так само, як і у звичайному гелікоптері. Єдине, що його відрізняє від того, що у кабіні пілота, по-перше, немає пілота. Я взагалі грала як в русский, так і в пул, так і в снукер. А як з чоловіками змагатися? Предвзятое отношение, что вот бильярд не женское дело. Но когда доходит до дела, в принципе, без разницы. То есть такие вони рекордсмени у Венесуелі. А у Перу. А у Перу? Ну це недалеко. Перу, Венесуела, Аргентина. Посперечався на бурбон. Ну, спорчався він. На одну пляшку? Так, на одну пляшку. Коли спорчався, він вже був під бурбоном. Під бурбоном. Взагалі стрибати не потрібно. Потрібно ходити. Бігати тут по телекомпанії і стрибати там. Гей! Певно, найменше. А чому найменше? Також нормально заробляють ті, хто мандрує. Аби надати йому темного кольору і яскравого шоколадного запаху, броварня використала кавові зерна, які пройшли через травну систему слона. Виробник зовсім не приховував, а навіть виставив це на показ, ну, на публіку, і показав навіть фотографії. На пляшках не оприлюднюють особистості цього чоловіка. Кажуть, він живе на заході Німеччини, десь між Рейном і Майном. Ось і вулицю там також називали. Десь там вулиця десь там така? На вулиці такій, то під будинком 56 живе така людина. І ми стартуємо! Стартуємо! Доброго ранку!